У рік голубого тигра на Виноградівщині першою на світ з'явилася дівчинка. Новорічну річ народилися в нашому перинатальному відділенні, народилися два немовлята, це дві дівчинки. Мамочки народжували самостійно, без втручань. Народилася перша дівчинка у 1:40 вагою 3600. Немовлята знаходяться на сумісному перебуванні разом із мамочками, на грудному вигодовуванні. Почувається добренько, в задовільному стані, мами задоволені. За попередній 2021 рік у відділенні народилися понад сотня малят. За останні роки в середньому у нас народжується від 1100 до 1300 пологів за рік відбувається. В минулому народилось 1193 немовлята у нашому відділенні, позаминулому 1250. Порівняно з попередніми роками пішло зменшення народжуваності. Були роки, які у нас були до 1500-1700 пару років. Пан Іван працює лікарем у даному відділенні вже понад 20 років. Чоловік розповідає, що чергує майже кожної новорічної ночі. Та хто б не народився першим у новому році, хлопчик чи дівчинка, ця подія кожного разу по-своєму особлива. Незважаючи, що це є новорічна ніч, лікарі працюють у кожному цьому відділенні, несуть чергування, жіночки поступають, народжують, працюють в нас досвідчені, кваліфіковані акушер-гінекологи, лікарі. Є всі умови для надання кваліфікованої медичної допомоги по родорозрішенню. Тому сподіваємося, що народження буде у нас збільшуватися з кожним наступним роком.